Всім привіт! Хочу показати варіант виготовлення ключа для токарного патрона 125-130 мм з розміром квадрата 9х9. За основу було придбано удлінитель для набору головок 3,8 дюйма. Заварений був вставлений кусок матеріалу, заварений і потім просверлено під шплінт пером по кафелю або по кераміці, і також розсверлено перезаточеним буром. Розміри ключа для тих, кому цікаво, 100 мм, і ручка вийшла 150 мм.